Ми зібрали крутих спікерів з різних регіонів країни, які саме для наших учнів будуть розповідати про те, як бути активним, як будувати класну громаду, які можливості зараз є. Нам дуже важливо показувати молоді, учням, студентам, працюючій молоді про те, як навіть в час карантину можна об'єднуватися, як можна використовувати сучасні технології та йти до результату спільно гуртом. Кожна молодь, яка бажає доєднатися, має зареєструватися, а також, якщо хоче, щоб їх питання були озвучені, в нас на сторінках нашого інстаграму молодіжного центру є можливість задати прямі питання міському голові, представникам благодійних фондів, різних організацій сучасного суспільства для того, щоб в прямому ефірі почути на них відповідь.